Для того, щоб спостерігати за птахами, не обов'язково ставати орнітологом. Спостерігайте за птахами на своєму телефоні будь-де та будь-коли. Розумна годівничка для птахів. По всьому світі набирає популярності рух бёрдвотчингу. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. З чого складається і як виглядає пташина їдальня? Дах, сідала, годівниця, монтажний кронштейн, шаблон для сверління, кабель живлення Type-C, затискний хомут, ремінець, гвинт для фіксації сідала, кріпильні гвинти і сонячна панель. Корпус виконаний з АБС-пластику, стійкий до ультрафіолету, не підтримує горіння. В центрі вмонтована відеокамера, роздільна здатність 2 мегапікселі. Кут огляду по горизонталі 95 градусів. Камера знімає відео птахів крупним планом із ракурсу, схожого на селфі. Ви отримаєте різкі, чіткі та деталізовані кадри в день, а завдяки білому або інфрачервоному підсвічуванню – і вночі. Живлення від вбудованого акумулятора 5200 мАч. За умови 20-10-секундних відео на день камера працюватиме близько 6 місяців. Нахиліть камеру вперед і відкрийте силіконову заглушку. Бачимо слот для карти пам'яті microSD ємністю до 128 ГБ. Поруч розташований роз'єм Type-C для заряджання, наступний отвір для перезавантаження пристрою і кнопка «Ввімкнути живлення». Натиснули, почекали пару секунд, камера працює. Закриваємо заглушку. Камера оснащена мікрофоном, отже, чудові і голосні співи, суперечки ви і побачите, і почуєте. Контейнер для їжі 1,5 літри для достатньої кількості корму. Конструкція даху забезпечує легке наповнення та очищення. Дренажні отвори на дні зберігають годівничку сухою. За контейнером бачимо Wi-Fi антенну і роз'єм для підключення сонячної панелі. Щоб спостерігати за пташками, завантажте застосунок Vico Home. Він доступний для iOS і Android пристроїв. Додаємо камеру на смартфон, встановлюємо годівничку і поруч сонячну панель. Для монтажу на стіну скористайтесь шаблоном і дюблями. Для монтажу на металевий стовпчик в комплекті хомути з нержавіючої сталі. А щоб безпечно закріпити на дереві, візьміть ремінець з комплектом. В застосунку доступні наступні налаштування. Обирайте чутливість датчику виявлення руху, тривалість запису на карту від 10 секунд до 3 хвилин. Вмикайте і вимикайте пуш-повідомлення в разі виявлення руху. Якщо під час перегляду виявили варіжку, ну, якийсь гризун, наприклад, вімкніть сирену. Насправді вирішувати вам. На питання, кому потрібна така годівничка, відповідаю. По-перше, пташкам, особливо в зимовий період, на дитячому майданчику в садочку, на уроках «Я пізнаю світ» в початковій школі, маленьким орнітологам і, звичайно, шанувальникам природи. От бачите, безпека і турбота завжди поруч. Приємного перегляду вам і смачного вашим підопічним. Сподобалось відео, натискайте «Подобається». Бажаєте слідкувати за новинками, підпишіться на канал і, будь ласка, натисніть дзвіночок. Дякую за перегляд, до зустрічі.